Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк. А моими собеседниками сейчас будет Наталья Веселова, народный депутат Украины, фракции «Самопомощь». Здравствуйте. Здравствуйте. И Игорь Мирошниченко, член Политсовета Всеукраинского объединения «Свобода». Здравствуйте. Добрый вечер. Вот 30 октября президент Порошенко обратился к народу по поводу того, как прошли местные выборы в стране. Вот особое внимание в этом спиче, он был не длинный, около 7 минут, он уделил проведению выборов непосредственно в Донбассе. Давайте послушаем. Шановні співвітчизники, дуже важливо, що голосування відбулося на підконтрольній Україні частині Донбасу. Вперше Донеччина і Луганщина обирали собі місцеву владу на доволі конкурентних виборах, яких ніколи раніше в тих краях не траплялося. Вперше там зламано монополію відомої політичної сили, яка формувалася не один десяток років. І вперше в радах Донецької і Луганської області будуть представлені проєвропейські партії. Вони тим більше зобов'язані координувати зусилля із контролю за діями тамтешньої більшості. Дорогі співвітчизники, ті, хто думає, що вони й досі в 2004 році, помиляються. Країна змінилася, змінився і Донбас. І він більше не є чиєюсь вотчиною. На жаль, через безвідповідальність однієї добровідомої політичної сили вибори в Маріуполі 25 жовтня зірвано. І я очікую від Верховної Ради відповідних змін до закону, які дозволять якнайшвидше проголосувати мешканцям Маріуполя. Вот, это то, что сказал президент Порошенко. Вот я хочу показать и вам, и телезрителям вот карту, которую распространили непосредственно партия «Оппозиционный блок» после выборов, да, которые прошли. Вот мне интересно вам показать вот именно вот Донбасс. Да, вот синие, они там получили большинство, там второе место в Луганской области заняло, может быть, удивительно там для многих, но не знаю, как для вас, ваша партия. Да, в Донецкой области приблизительно та же ситуация. Вот Мариуполь, это важный город, потому что это город, это единственный большой город на Донбассе, который подконтрольный Украине. Именно большой город, ну полмиллиона человек все же там живет. Вот согласно данным экзит-пола, который был обнародован, да, ну я не знаю, там это правда или неправда, но там больше 80% получало как раз партия оппозиционного блока. То есть без шансов. То есть они могли делать весь свой совет, свой мэр и так далее. Вот когда президент говорит о выборах в Донбассе, да, и говорит по поводу конкуренции, вы с ним согласны или нет? Пожалуйста. Ну, я хочу сказать, что партия регионов никуда не уходила с Донбасса. Она просто приобрела разные франшизы. Либо ОПО-блок, либо Наш край, либо Аграрная партия, либо партия пенсионеров, ну, как угодно. Відродження. Как угодно она называлась, то есть на любой выбор. И, в принципе, наверное, ни для кого не секрет, когда создаются параллельно две партии, ну, патриоты могут выбрать солидарность, пророссийские могут выбрать Наш край, да, там. Угу. Патриоты могут выбрать УКРОП, пророссийские могут выбрать, да, там, или прорегионовские могут выбрать там відродження, ну и так далее. Там, угу. Мы можем назвать много параллелей, да, таких. Да, да. Поэтому я бы не сказала, что тут произошел какой-то там революция, какая-то конкуренция, абсолютно. Конкуренцию единственное, кто составил, это реально новые силы. Это вот можно порадоваться успеху, ну, «Самопомощи», которая, в принципе, у нас вот по Донецкой и Луганской области везде заняла реально второе место. Но с большим отрывом, конечно, от ОПО-блока, с большим отрывом. Угу. Тут даже нечего как бы, ну, таить, вот, это не секрет. Но почему? Почему, допустим, вот Мариуполь? Ну, что такое местные выборы? Это не политические выборы, это продолжение там, борьбы каких-то экономических элит. Город Мариуполь – это большой индустриальный город, и там есть градообразующие предприятия, которые конкурируют между собой. В принципе, в этом и секрет.
Точно так же, как Краматорск. Они да? конкурируют? Ну, там есть Азовсталь и комбинат имени Ильича, которые оба принадлежат Метинвесту. Кто больше заведет своих людей в горсоветы, кто будет распоряжаться... А, у них внутренняя конкуренция. Да, кто будет распоряжаться бюджетом города. В принципе, вот в этом конкуренция и состоит. Mm-hmm. Собственно, как вот, допустим, Краматорск. Там оппозиционный блок – это НКМЗ, а наш край – это вот группа Максима Ефимова, он баллотировался на мэра Краматорска. Ну, в принципе, вот конкуренция идет между ними. То есть Донбасс – это большие индустриальные города, есть свои индустриальные элиты, и они ведут борьбу между собой. Mm-hmm. То, что проходят какие-то проукраинские демократические силы, ну, самопомощь своих людей, там, ну, и различные там, демальянс и так далее, то есть это уже голоса… Демальянс там проходим в Киеве. Он прошел, демальянс у нас прошел в Новогродовке. Да. Да. Вот так вот люди выбрали. То есть это реально пришли люди, которые хотят что-то вот изменить и дают шанс новым силам проявить себя все-таки. Но, конечно, этим силам политическим новым, которые зашли в местные советы, будет тяжело. Это понятно. И они располагают только на поддержку реально того электората, который их выбрал. Вот, Игорь, ваше мнение. Вы, конечно, не принимали участие в выборах на Донбассе, вы в Сумской области. Правильно? Чому? Я особисто? Да, лично. Ні, я особисто, як керівник Сумської обласної організації, був першим номером до обласної ради, але так само, як мешканець Києва, я брав участь у виборах до Київради. Угу. От. Тобто я, в принципі, отримав можливість вибрати зараз, чи бути депутатом Київради, чи бути депутатом Сумської обласної ради. Ну, це питання, в принципі, не тільки моє особисте, але й партійних інтересів, тому ми визначимося, але в будь-якому випадку виборці і Сумщини, і Києва, які за мене голосували, вони будуть точно знати, що я з ними, і я буду точно їм допомагати. Але якщо говорити... Я просто коротко хотів прокоментувати те, що ви сказали. В принципі, я з більшістю того, що сказала моя колега, вже згоден. Безперечно, що гегемонія так званої партії регіонів, яка сьогодні опинилася у кількох списках, вона ніяким чином не порушена. Більше того, ви знаєте, от унікальна здатність нашої влади свої поразки, невдачі, провали видавати за чесноти через підконтрольні засоби масової інформації. А засоби масової інформації у нас, як відомо, практично всі підконтрольні адміністрації банкові. Безперечно, зрозуміло, що вибори на Донбасі, по-перше, на територіях, які підконтрольні Україні, вони відбувалися, по суті, на безальтернативній основі. І допомагала в цьому, в тому числі, партія «Солідарність Президента», яка набрала дуже багатьох одіозних особистостей регіоналів. За кількістю одіозних осіб вони могли би поконкурувати із тими політичними силами, які створилися на уламках партії регіонів. Окрім того, ну, знаєте, коли президент розповідає про те, що там якась політична сила мала гегемонію, то він думає, що ми всі дурні. І ми не пам'ятаємо, що Петро Олексійович Порошенко був одним з засновників партії регіонів, і по суті він створив той... Много води через мельницю пройшов. Почекайте, даруйте, але, ну, знаєте, як у Тараса Бульби, якщо ти народив цього сина, то ти маєш його або вбити, або нести за нього відповідальність. Він несе повністю відповідальність, так само, як і всі інші, за ту гегемонію партії регіонів, яка там коїлася впродовж тривалого часу. Хочу так само повторити те свою першу реакцію на ваше запитання, яка була поза ефіром. Чи склали конкуренцію сьогодні тим політичним силам хтось на Донбасі, яка у неї не було раніше? Склали. Це дійсно Путін, ДНР, ЛНР. Тому що, ну, очевидно, що сьогодні проукраїнський вибір для виборців на Донбасі і на Луганщині, навіть на тих територіях, які підконтрольні сьогодні Україні, є досить небезпечним. Бо люди, голосуючи за неолігархічні політичні сили, не ті політичні сили, які контролює, наприклад, Ахметов чи будь-які інші кримінальні місцеві авторитети, вони наражають себе на смертельну небезпеку. Угу. І держава нічого їм не гарантує у плані, скажімо так, безпеки. Так. Ну і останнє, знаєте, ну, провал в Маріуполі, провал в Червоноармійську, в Лисичанську – це якраз ознака абсолютно беззубості влади, яка не може забезпечити проведення прозорих, чесних виборів там, де, ну, реально і сьогодні впливи Ахметова та його, скажімо так, поплічників, вона є надзвичайно потужною силою. Ну от, Ігор, от ваша партія «Свобода», вона, ну, не пользувалась, там, до революції достоинства особого там
симпатии, да, не питали там на Донбассе в вашу сторону. Ну, ну знаете, после это всех, не субъективно. Ну, после всех событий, я особисто... знаю, больше, меньше, вообще, как было проводить кандидатам от «Свободы» там избирательную кампанию, учитывая все настроения, которые там есть? Потому что вас там называют, ну как, ну вы сами знаете, как вас там называют. Дивіться, ну, по-перше, я згоден, що симпатії до «Свободи» на Донбасі, Луганщині було небагато, але їх було небагато завжди через інформаційні атаки і голод, який і сьогодні відчувають виборці східних регіонів. Бо все, що вони знають про «Свободу», вони знають і засоби масової інформації. Як відомо, вони належать олігархам, і жоден олігарх не зацікавлений у тому, щоб Всеукраїнське об'єднання «Свобода» було представлено як у Верховній Раді, так і на місцевому рівні. Але я особисто був абсолютно здивованим у 2012 році, коли разом з Андрієм Мохником, заступником голови партії, ми упродовж майже місяця подорожували з агітаційним туром по Харківській, Донецькій і Луганській областях. Угу. Повірте мені, що там достатньо багато адекватних людей, які на нас подивилися зовсім іншими очима, коли вони зустріли нас на вулиці, поспілкувалися з нами і дізналися правду про нашу світоглядну позицію, про наші програми. Тобто все, чого сьогодні бракує на Донбасі, так як і раніше, це інформації. Угу. І на превеликий жаль, нинішня влада, так само, як і попередня, не зацікавлені в тому, щоб українці були добре поінформовані і мали абсолютно вичерпну інформацію про всі політичні сили, які в нас сьогодні є на політичній мапі, і щоб вони могли об'єктивно оцінити політичні обіцянки тієї чи іншої політичної сили, того чи іншого політика. Угу. На жаль, інформаційний простір сьогодні владою, як і раніше, використовується для вирішення особистих і власних політичних проєктів, питань, а не загальнонаціональної стратегії. Міністерство інформації – це для мене особливо болісно, бо, ви знаєте, коли воно було створене в нинішньому парламенті, дуже багато депутатів проти цього протестували, але я вважаю, що інформаційна політика має контролюватися через міністерство. На жаль, безперечно, пан Стець, він абсолютно не виправдовує і не вписується в ту концепцію, яка мала би бути у національній державі, в державі, яка дбає про свій національний простір. Бо ми інформаційний простір, як і раніше, програємо. Пан Стець займається виключно піаром президента і його політичної сили і абсолютним чином не намагається навіть воювати із зовнішніми окупантами шляхом формування якісного контенту на всьому інформаційному просторі, недопущення поширення ворожої інформації на території України, і найголовніше – об'єктивного донесення до всіх українців національної позиції, позиції української держави. Я, наприклад, за пропаганду. Але пропаганда має бути на основі правди і на основі національних українських інтересів. На жаль, з цим Міністерство інформації не справляється, і це, звичайно, велика катастрофа. А це, до речі, впливає на виборців, які, знову ж таки, голосують за уламки партії регіонів, а не політичні сили, які мають ідеологію, які є послідовно відстоювані державних інтересів. Ну от, що важливо, що сказав президент, ну, в тому обривки, да, обращения, которые мы слышали. Проведение выборов в Мариуполе как можно быстрее. Вот сегодня, да, вот был такой эпизод на согласительном совете Верховной Рады, когда МВД, СГПУ, то есть Министерство внутренних дел и Генеральная прокуратура хотели дать повестку господину Новинскому, который, ну, в принципе, не часто ходит на согласительные советы. Они там его не нашли, повестку не получили, но в итоге эффект медийный получился, да, особенно учитывая прежние аресты Корбана. Так вот, он, выходя из зала, он сказал, что выборы в Мариуполе должны пройти в 15 ноября, по его представлению, и что в парламенте есть необходимое количество голосов для принятия такого решения. У меня вот вопрос к вам, Наталья, да, вы как депутат парламентский, да, член коалиции. Это будет решение коалиции проводить выборы 15 ноября в Мариуполе? Ну, «Самопомощь» уже высказала свое мнение по поводу того, что мы должны действовать в рамках закона. И согласно закону у нас ЦВК имеет право огласить выборы несостоявшимися и назначить новый выборчий процесс. Для этого нет необходимости принимать закон, в котором мы 25 октября будем называть 15 ноября. Ну, это нонсенс. То есть мы не должны принимать на себя ответственность ЦВК. Мы не должны с ЦВК снимать ответственность за то, что они провалили выборы в этих городах. Потому что были тревожные звоночки, на них нужно
нужно было реагировать. И, кстати, по поводу партии регионов, уже вроде как у нас нет партии регионов, но тем не менее в Красноармейском ТВК был член комиссии, у которого прямо написано было рядом с фамилией член партии регионов. То есть у нас даже вот в ТВК были такие члены комиссии. То есть, в принципе, ЦВК у нас не сработала в этих городах, не предотвратила срыв выборов. И, в принципе, оно должно нести ответственность. Но просто когда проводить выборы? Тут же, это важный вопрос, потому что вот почему он важный? Да? Вот мы говорим, то есть президент сказал, что попытка одной политической силы, ну, он, конечно, прям за пальцем спрятался, да, назвал уже оппозиционный блок, и не надо было вот это вот мне додумывать, или его словами говорить, сорвала выборы. Хотя, зачем им было срывать выборы, я не совсем понимаю, 83% поддержки, ну, как бы уже был у них свой мэр, свой горсовет, и все. Ну, что еще надо? Потому кто сорвал выборы, я не могу понять. Да? То есть это или было принято решение здесь вот нашими соседями по улице Банковой, что в принципе то, как были напечатаны бюллетени, оно все же не подходит, все же это нехорошо, потому что это будет некрасиво в глазах в первую очередь, может быть, международных наблюдателей, да, бюллетени, где там есть имена, которые не кандидатов, скажем так. Потому что тут непонятно. И когда тогда проводить выборы? Потому что если вопрос в партии, да, которую президент почему-то не назвал, которая там все контролирует якобы, да, то 25 октября или 15 ноября, какая разница? Ничего не изменится. Ну, что можно сделать за сколько там? 3 недели. Но вот насколько нам известно, да, в Мариуполе есть 2 газеты, одна «Азовстали», другая «Комбинат имени Ильича», есть 3 телеканала местных, которые принадлежат всем известному олигарху Ахметову. Это вот просто я общался часто там за сутки до выборов, чуть раньше выборов, с одним из кандидатов, с Сергеем Захаровым, художник, и он был кандидатом в мэры. Он сказал, что вот такая реалия, вот там, вакуум, то есть просто там невозможно добиться, достучаться. Поэтому, когда я слышу, что про конкуренцию, да, изначально чего я спросил, потому что, не клеится. И когда тогда, вот что, никогда, а вот сегодня просто вот свое предложение, когда проводить выборы, внес Дмитрий Яруш. Вот он написал открытое письмо на имя президента, где он говорит, что выборы в Мариуполе, с его точки зрения, должны состояться в 2017 году. Ну, он абстрактная дата, да, но вот он сказал, что вот, по крайней мере, за это время можно хоть что-то сделать. Что сделать? Да, вот, во-первых, в Мариуполе создать военно-гражданскую администрацию. Это первый шаг. Основание. Да. Потом и посадить на это место авторитетных управленцев, которые пользуются авторитетом, в том числе и в Донбассе, да, не кого-то там. Потом изменить управленческие кланы в городе и дать шанс проявить себя многочисленным общественным активистам. Это я вот цитирую. В то же время разработка программы стабилизации региона, создание независимых СМИ, формирование действительных ячеек политических партий. Ну, то есть сделать так, чтобы там воцарила реальная такая политическая жизнь, которой сейчас нет. Вот как вы относитесь к такому плану? Вообще, реалистичен ли он? Можно я начну издалека? Да. Потому что когда еще поднимался вопрос о том, проводить выборы на Донбассе, либо не проводить, я как житель Донбасса выступала за то, что либо не проводить на всей территории Украины, потому что, извините, реванш по блоку у нас состоялся практически на всей территории Украины, и это было прогнозируемо. И, в принципе, у нас страна в войне. Да. Нам нужно решать какие-то одни вопросы. Либо мы воюем и побеждаем в этой войне, либо достигаем мира путем, допустим, каких-то переговоров. Либо мы ведем какую-то политическую деятельность, да, и строим партии, как будто вот у нас ничего в стране не происходит. То есть я выступала за то, что у нас нет юридического основания не проводить выборы конкретно на Донбассе. Вот нет у нас.
там есть украинская власть? Есть. Все, значит, мы должны либо проводить выборы, либо объявлять военное положение и не проводить их нигде. А президент у нас решил проводить везде на подконтрольной на украинской территории, да, там, где есть украинская власть. То, что, допустим, произошло в Мариуполе и Красноармейске, это один сценарий. Там даже бюллетени печатались на одной типографии. То есть там в Мариуполе была битва заводов, в Красноармейске битва шахт. Там даже вот во время предвыборного процесса был арестован директор шахты Краснолиманской, он баллотировался тоже в мэры от БПП. То есть, в принципе, никаких там козней именно ОПО-блока не было. Там можно эту политическую силу, которая срывала процесс, называть каким угодно именем. Но есть реалии. Есть реально битва заводов в Мариуполе и битва шахт в Красноармейске. Вот и весь секрет. А когда проводить выборы, я считаю, что выборный процесс должен начаться заново. Ну, во что бы то ни было. То есть месяц для агитации, да, и потом выборы. Да, там сейчас рассказывают, что на Новый год никто не пойдет голосовать. Да подождите. Если посмотреть на эту явку, которая вот на этих выборах, от 12 до 40%, ну, так она и будет. Так она и будет. Независимо от того, Новый год, не Новый год, люди прийдуть. Вот, Игорь, ваше мнение? Що з самого початку пропонувала «Свобода» з Донбасом і Луганщиною? Ну, по-перше, звичайно, з точки зору української конституції, сьогодні підстав не проводити вибори там небагато. Бо у нас же ж війну війною досі не називають, а називають антитерористичною операцією. Але де-факто в антитерористичній операції бере участь вся країна. І солдати-призовники, які мали би можливість брати участь у війні, а не антитерористичній операції. Тому, ну, все ж таки, підстави є не проводити вибори. І вони є надзвичайно важливими. Я цілком згоден з Ярошем, бо ця позиція «Свобода» вже давно обстоює. Для того, щоб провести легітимні, чесні, незалежні вибори на Донбасі, треба, по-перше, звільнити весь Донбас від окупантів. По-друге, провести десепаратизацію. По-третє, а що таке десепаратизація? Кожен, хто виступав на боці сепаратистів, має бути покараний, має сидіти в тюрмі. Натомість наш президент через зміни до Конституції пропонує їхню амністію, бо довести вину у важких злочинах того чи іншого сепаратиста практично неможливо. Жодна особа, яка хоча б колись виступала за відокремлення території України, не має права балотуватися, а більшість із них має бути покарана і сидіти в тюрмі. Цілком згоден, що повнота влади сьогодні має бути в руках військово-цивільної адміністрації, яка має управляти в ручному режимі цим регіоном. На жаль, сьогодні та військово-цивільна адміністрація, яку призначив Петро Порошенко, вона не виконує тих обов'язків, які, скажімо так, можуть змінити ситуацію в регіоні. Мені дуже дивно, коли ми говоримо про вибори і кажемо, там от битва шахт чи битва заводів. Слухайте, заводи і шахти мають битися над тим, щоб заробити більше коштів і сплатити більше податків в бюджет. А якщо говоримо про місцеві органи влади і про центральні органи влади, то це мають бути політики, мають бути справді господарники від певних політичних сил, яким довіряють і які є послідовними обстоючими інтересів місцевої громади. Доти, доки в нас фінансово-промислові групи будуть брати участь у виборах і будуть впливати на будь-які рішення місцевих рад, у нас не буде чесних рад. І тому цілком згоден, не знаю, до 17-го року, 18-го, чи скільки часу необхідно, але для того, щоб проводити чесні вибори, потрібно от провести низку заходів, які змінять і свідомість виборця, змінять ситуацію, коли бандити не будуть керувати в регіонах, і коли ні в кого не буде викликати жодного сумніву чесність вибору. І ще одне. Чому ми сьогодні говоримо про реванш партії регіонів у інших проєктах, як то ОПО-блоки, відродження, і в тому числі солідарність? Тому що закон про люстрацію, який ми пропонували в Верховній Раді 7-го скликання, на превеликий жаль, не було ухвалено. Його нівелювали. І нівелювали в надзвичайно принциповій статті, яка була на порядку денному у Майдану під час Революції Гідності. А це стаття недопущення тих, хто був причетним до влади Януковича, не лише до посад виконавчих гілці влади, але й до виборчих посад. Якби ми усунули від виборів, від можливості балотуватися тих, хто реально був причетним до злочинів Януковича,
це не було би порушенням їх конституційних прав. Це було би їм за щастя, бо інакше вони мали би сидіти в тюрмі. Ну, але ми би очистили. З вами поспорять, як мінімум. Але би ми звичайно, і Петро Олексійович Порошенко зі мною буде сперечатися, і Яценюк буде сперечатися як член уряду Азарова, який молився на нього і казав, що це його взірець. Але для українського суспільства надзвичайно важливо, щоб перезавантаження влади відбулося не просто формально, а справді з'явилися там політики, які є новими, які не були причетними до партії регіонів, які не були причетними до злочинів і корупційних схем, які працювали при Януковичі і продовжують працювати зараз, і які би розуміли, що ну, маємо віддати, маємо усвідомити, що українські виборці, які, на яких надзвичайно сильно впливає інформаційний простір, сьогодні не здатні в великій своїй мірі відділити зерно від полови. І саме тому у нас Кернес сьогодні злочинець, який має сидіти на лаві підсудних. Що там був вповні осознаний вибір. Так я ж вам про це і говорю. Треба людям не давати можливості такого вибору, тому що цей вибір шкодить українській державі і в майбутньому може посилити сепаратистські настрої в деяких регіонах. Ми сьогодні маємо, якщо б в нас була сильна українська влада, зшити країну нитками. І, можливо, необхідно десь затягнути досить жорстко влада має поставити і виборців, в тому числі, на своє місце. Не можна давати людям обирати між Кернесами, Добкіними, Вілкулами і іншими злочинцями. Я як приклад кажу. Ну, Вілкул приймав участь. Вілкул а тепер приймає. У нас Генпрокуратура займається цирком, коли приходить, розуміючи, що ні Вілкула, ні Королевської, ні Новинського немає на Погоджувальній Раді. Вони озвучують ці прізвища, даючи можливість їм втекти. Щоб потім розповідати, руки розводячи. Навінський вже сказав, що не будуть нікуди уїжджати. Ну, слава Богу, Навінський не буде втікати, в нього достатньо грошей, щоб наняти адвокатів, відкупитися від цієї влади. А Королевська з Вілковим, я думаю, що вже у блакитному літаку здійнялися в небо і втекли. Чому Королевська постіла фотографії утренньої роси, все у нього хорошо, всім жила. Зате в нас дуже погано, тому що вони сьогодні при владі, тому що вони сьогодні спокійно ходять. По поводу закону люстрації, от ви предлагали в своє время ще більш жорсткий закон. Звичайно. Уже этот закон люстрації не працює. Тому що цей закон не працює. Ну, то, що його Конституційний суд, ви знаєте, склад Конституційного суду, 8, який легітимізував диктатуру Януковича. Підпадає під закон люстрації. Но є ще претензії зі сторони європейських наших партнерів. Стоп. Там я вам хочу сказати про європейських партнерів. Це персональна відповідальність у європейських партнерів проблема. А тут знаєте, яка проблема? Вони говорять з точки зору того, що вигідно їм. В першу чергу. І тому зміни до Конституції вони пишуть нам. А ми маємо їх ухвалювати, навіть не узгоджуючи із позицією проукраїнською. Угу. Чи потрібно нам це українцям? Ми маємо дивитися на наших європейських партнерів без зітхання і без ідолопоклонництва. Маємо відстоювати власні інтереси, доводити європейським партнерам, що нам це необхідно. І тоді все буде гаразд. Бо повірте, сьогодні, розуміючи, що українці більше 20 років жили під тиском інформаційним, вони жили зазомбовані значною мірою проолігархічними засобами масової інформації, вони не можуть зробити свідомий вибір. І ми маємо усунути від влади тих бандитів, які ну реально знищували нашу країну. І що би там не говорили європейці, але повірте, ми не зможемо сьогодні ні корупції подолати, ні перезавантажувати владу доти, доки будемо дозволяти цим покидькам далі балотуватись на посади, далі підкуповувати виборців. Так, слушайте, і коротко в цьому світлі я би якраз як впливати на засоби масової інформації, на свідомість громадян, заборонити політичну рекламу. Це дуже простий спосіб вплинути на чесніші вибори. Заборона політичної реклами автоматично позбавляє нової збирательної системи, яку парламент не прийняв. Ну, так от, треба це ухвалити. Дивіться, тоді були б ці засоби масової інформації Ахметова, Коломойського, Пінчука чи будь-кого іншого. У всіх кандидатів були б рівні права. Приходити на дебати, дебатувати і представляти свої програми. Все. Тоді оця можливість використовувати ЗМІ для того, щоб просувати свого кандидата, для того, щоб зомбувати виборця, вона би була автоматично знята. Угу. Ну, учитывая, що канали приналежать олігархам, які так или иначе участвують в избирательном процесі, вони би все равно как-то дебати, все зрозуміло. Можна представлення програм, там все зрозуміло. Ну, а коли політична реклама, то вже навіть програм, тому що закон не обязує політичні партії представляти програму діяльності на місцевих виборах, і ні одна політична партія предлагала, да. Ну вот могли бы даже вот показать пример, а потом уже закон.
А ви ж теж не предлагали, правильно? Як це не пропонували? Или предлагали? Ми пропонували, в нас були програми. Якщо я очільник города, я, Свобода, я очолював Свободу в обласну раду Сумську. У нас була своя програма. Я йшов як кандидат по Дарницькому 23-му округу Київраду. У мене була своя програма і пріоритетні питання, що, які я маю претензії, що у нас були тут представники опори, вони говорили, що многі партії, ну, не предлагали. Це не просто про Свободу. Свобода, знаєте, програма вже давно хорошо, є, і ми її по поводу лише модернізуємо. Давайте поговорим по поводу наших партнеров западных. Да, мы их очень любим и уважаем, потому что они реально нам помогают, несмотря на все как бы, претензии, которые мы можем иметь в их сторону. Но, тем не менее, ну, денег они дали немало. И, в принципе, санкции, которые они наложили на Россию. Конечно, мы хотели бы, чтобы они, не знаю, там отключили бы Россию, не знаю, от чего, от интернета. Да? Но это невозможно. Вот Дмитрий Ярош, тот же Дмитрий Ярош, в том же письме, которое он опубликовал сегодня, он говорит, что, что США и Европа давят, я так понимаю, на президента, чтобы выборы прошли как можно быстрее, ну, то есть вот 15-го того же вот числа, да, и он говорит, что это плохо с его точки зрения. Вот вам вообще что-то известно по поводу давления западных партнеров на президента по поводу каких-либо фактов? Вот я помню, что Самович говорил по поводу Конституции. Это Оксана Сироед неоднократно говорила. А по поводу Мариуполя вам ничего не известно? Ну, президент там не сообщает такие вещи. Давят ли на него или не давят. Но я думаю, что в любом случае мы уже не самостоятельные игроки. Это в любом случае, правильно? То есть мы уже как бы объекты геополитических игр, а не субъекты. Угу. То есть, и в принципе, если мы зависим от международных партнеров, от их поддержки, от их, в том числе, финансовой поддержки и военной, то, в принципе, Украина уже должна как-то реагировать на то, что нам советуют международные партнеры. Другое дело, какую позицию занимаем мы? Если мы занимаем позицию, ориентированную на Украину, на украинский народ, и четко отстаиваем интересы народа, то, в принципе, нам, к нам начинают прислушиваться. Если мы просто говорим, да, МВФ нас сказала, там, ну и так далее, да, международные партнеры нам сказали, мы должны это выполнять, немножечко добавляя от себя, да, свои выгоды, то, в принципе, в таком случае к нам, к нашему мнению, перестают прислушиваться. Потому что даже вот по той же самой Конституции мы голосовали против изменения Конституции. И международные партнеры точно так же и общались с нашими представителями нашей фракции и интересовались, почему же у нас такая позиция, почему мы голосовали против. И когда мы излагали свои аргументы, то нам говорили, да, вы правы, но нам об этом никто не говорил. Они тоже могут говорить вам неправду? Ну, естественно. Но дело в том, что на переговорах не говорили абсолютно о той позиции, которую излагали мы. Хотя мы предлагали и свои изменения в Конституцию, и на Конституционной комиссии работали наши депутаты, и мы голосовали против тех изменений, которые вносили. У нас были 14 пунктов, по которым у нас были претензии, и, в принципе, 4 пункта, самые основные, которые, с которыми мы не соглашались. И, в принципе, ничего это не было учтено в тех, в том законопроекте, который вносил в зал президент. В принципе, я как раз хочу подчеркнуть то, что если мы, ну, президент вот конкретно, не ориентируется на Украину, не ориентируется на интересы народа, то, в принципе, у нас только один путь – слушать международных партнеров и выполнять то, что они говорят. Ну, президент может слушать международных партнеров, и он, скорее всего, считает, что он этим же самым и помогает, ну, знаете, украинцам в целом. Это очень, да, плохо, что у нас на бумаге парламентско-президентская республіка, а в реальності у нас президентсько-парламентська. Якщо дозволите, от чому Порошенко і Яценюк слухають Європу і не слухають українців? У мене дуже прості відповіді. Очевидно, що Порошенку зручніше слухати Європу і не продавати свій бізнес, наприклад, а вести його в тому числі в країні-окупанті. А Яценюку, очевидно, простіше слухати Європу, брати кредити мільярдні і не звітувати за використання цих кредитів перед українцями і перед європейцями. Так зручніше.
Тому що, ну а що, кошти йдуть, невідомо, хто за них буде відповідати, невідомо, куди вони спрямуються. Про реформи вони розповідають, але ми їх не бачимо. Насправді, цілком згоден з колегою, ну, нарешті влада має чути українців. І чим сильніша наша позиція, тим активніше до неї будуть прислухатися європейці. На жаль, ми не використовуємо тих козирів, наша влада не використовує тих козирів на міжнародних переговорах, які мала би використовувати. І що би там не говорили про уже 100 разів затертий той Будапештський меморандум, але це був той наш козир, який ми досі не використали. І ще коротко, дивіться, працюючи в парламенті 7-го скликання, ми ухвалювали низку законопроєктів так званого євроінтеграційного пакету. І практично в кожному цьому законопроєкті, я знаю, Євросоюз намагався лобіювати інтереси певних груп. Ну, наприклад, нетрадиційних сексуально орієнтованих людей. В кожному законопроєкті це питання було білою ниткою. Але жоден законопроєкт за редакцією Євросоюзу, яким би подобалось, ухвалений не був. Чому? Тому що принципова позиція у тому питанні була парламенту. І ми обстоювали нашу позицію, європейці погоджувалися, що воно тут, знаєте, ні к селу, ні к городу. І ми ці законопроєкти ухвалили. Щоправда, Євросоюз нам все рівно не дав безвізового режиму, бо ми твердо переконані, треба симетричні заходи вживати. Але це вже інше питання. Чи якщо ми маємо сильно... Візовий режим з європейцями? Безперечно. З Євросоюзом. Ющенко, ще пам'ятаєте, свого часу сказав, ми скасовуємо безвізовий режим, і буквально через рік Україна отримає ті ж самі можливості їздити в Європу. Уже Порошенко нам обіцяє другий рік. Але я говорю спорне не про те. Спорне рішення. Безперечно. Ні, спорне рішення ввести візи для європейців. А то вони були, треба було їх не скасовувати. Я в повернутися назад на висхідні позиції. Це позиція сильного, а не позиція слабкого. Так ми само, як по тих євроінтеграційних законах. У підсумку, Євросоюз нас підтримав, почув, тому що ми мали сильну позицію. Ми її обстоювали. На засіданнях комітетів, на обговоренні тих законопроєктів ми голосували тільки за ті законопроєкти, які відповідали на наш погляд українцям. І Євросоюз, зрештою, з цим погодився. Тому чим більш сильною буде влада, чим буде більш сильною її позиція, тим активніше будуть до неї прислухатися європейці. Але для цього влада має бути, якщо не бездоганно, кришталево чистою, то принаймні чесною. І якщо у нас президент не повинен займатися бізнесом, то він мав зробити те, що обіцяв півтора роки тому. Ну, я просто говорю. Прем'єр Яценюк не повинен непрозоро розподіляти кредитні кошти, за які відповідає вся країна. А сьогодні ми розуміємо, що є звинувачення корупції в уряді Яценюка, за які він не звітує не проводить розслідувань. І ми беремо нові кредити, результату яких ми не бачимо. Ну, от ви говорите оба, да, що от президент должен услышать українців. От пройшли місцеві вибори. От Україна, у нас же ж как бы демократія ж делегація, да, з как бы своїх каких-то там мнений, повномочий, ну, какому-то другому чоловіку, депутату. От забудемо про президентські вибори, вони були давно, уже стільки всього пройшло після тих виборів. От пройшли місцеві, пройшло зовсім немного. І как бы кому чего-то другого хотелось, ну, в принципе, у блока Петра Порошенко, солидарности, да, партии, ну, у них больше всего поддержки, чем у всех остальных партий. Да, ну как, ну да. Ну, как-то невнимательно смотрели. По-перше, это не відповідає дійсності. Ну, как это нет? Ну, большинство облсоветов это их. По-друге, это Минресурс, это знову фальсификации. Это знову одиозні особистости, по сути, вы признаете результаты выборов или нет? Если вы говорите, что там Минресурс и фальсификации, ну, зачем признавать выборы? Ні, ну, так, как? Ну так як? А ми маємо Боровик інші варіанти? Боровик не признає вибори в Одесі. Шановний, ми минулого року також не признали Бориться. Вибори, де в Свободи вкрали достатньо відсотків для того, щоб наша фракція не була представлена в парламенті. Але від цього доля Свободи, на жаль, в Україні імені Порошенка не змінилася. Але сьогодні ми говоримо про інше. Ми обрали місцеві органи влади, які мають займатися не політикою, а в першу чергу господаркою. І тому, якщо ми говоримо про легітимність президента, його дій, ми маємо піти на парламентські вибори. Тому що коаліція сьогодні, по суті, як і минуле скликання існувало, за рахунок того, що депутати не хотіли йти на вибори і перевірити ступінь довіри до своїх ідей, до своєї діяльності. Свобода цього не боялася, ми, по суті, стали каталізатором перезавантаження того парламенту. Нинішній парламент, та ж сама історія. Розумієте, в нас є де-юре коаліція, але де-факто половина депутатів, як мінімум, цієї коаліції не підтримує політики уряду і президента. І тому сьогодні, знаєте, посилатися на місцеві вибори, якраз саме завдяки результатам на місцевих виборах аналітики політичні засумнівалися, що вибори можуть відбутися. Бо президентській партії невигідно сьогодні йти на парламентські вибори, бо він не матиме тої тотальної переваги. В країні все одно це блок Петра Порошенка. Ну,
Що ні? А що таке блок Петра Порошенка? Блок Петра, що це клуб за інтересами, який об'єднується довкола влади. Всі політичні партії та клуб по інтересам, які... Є ідеологічні політичні сили. Наша політична сила 24 роки існує довкола ідеології. А провладна партія – це клуб за інтересами. Завтра буде інший президент. І половина людей побіжить до іншого президента з протилежними ідеологіями. Вполне може бути. Ну, от якщо європейці спросять, от ви говорите, говорите з українцями, вони смотрять результати виборів. Партія, которая получила больше всего голосов. Они не входят в детали, да, интересы, там, идеологии. БПП, кто там у них БПП главный? Порошенко, мы к нему. Вот все. Ну, ну правда, ну, что, в разных регионах, а потом пойдут к вам, спросят ваше мнение. Нет, да, так, вся. Опять-таки, вы говорите о чем? О результатах местных выборов? Да. Ну так а при чем здесь... Результаты местных выборов всегда являются это всегда проверка температуры по палате. Всегда, во всех странах. Вы сейчас забыли задать явку на этих местных выборах. Явка маленькая. Это означает, что больше половины населения Украины взагалі не брало участие в выборах. В Европе тоже. Вот в среднем явка 45-50, ну вот в это же по параметрам. Мы же не запитали тих людей, которые не пришли на выборы. Обычно, в европейских странах, туда, куда мы тоже стремимся. Если, например... Почему досрочные выборы могут не состояться? Потому что если, например, мы видим, что партия власти непосредственно, да, там, лидер коалиции, он стремительно теряет консенсус, а другие игроки политические набирают этот консенсус, тогда, ну, обычно, если это парламентская форма правления, происходит вотум доверия-недоверия правительства, да, после чего уже принимается какое-то решение, досрочные выборы или недосрочные выборы. Яценюк у нас какую партию представляет? Народный фронт не пішов на выборы, потому что рівень его поддержки меньше плинтуса. Все верно. Так коалиция может собраться, это в их полномочии, то есть ваших, потому что вы член коалиции, Яценюка, и принять решение по поводу нового премьера, кто будет новым. Ну, я думаю, это решение не за горами. Ну, вполне можно. Тем более, что иммунитет уряд уже втрачает. Я по поводу выборов. Тут еще сыграла роль манипуляция с законопроектом о местных выборах. Я была автором законопроекта, который разрабатывался совместно с экспертами, который был реально реформаторским. Но Верховная Рада дала всего лишь 186 голосов за них. Причем самое интересное, что авторы этого законопроекта проголосовали против него. Они проголосовали совершенно за другой законопроект. Но благодаря тому, что был принят новый закон о местных выборах, люди были поставлены перед выбором выбирать проходную партию. То есть это еще не значит, что поддержка именно президента. Просто эти люди, да, вот они пришли в самопомощь, там нет мест. Все, давайте выбирать какую-то другую партию. Какая у нас проходная? Ну, наверное, БПП. И все, люди просто своим авторитетом подняли рейтинг партии. И это еще не говорит о том, что поддержали президента. Нет. Проголосовали за конкретную личность, потому что его знают. Понимаете, потому что этот человек бы сам выиграл эти выборы без всякой партии. Все верно. И тут уже и поддержка... Его же как бы партия выдвигает. Нет, дивіться, тут якраз я... Это торговля идет между... Я також цілком згоден, бо я також в цьому скликанні разом з Олександром Мирним був автором взагалі виборчого кодексу, в якому передбачено було виборчу систему за відкритими партійними списками, але вона трохи різнилася від тієї, яку ми апробували на місцевих виборах. Бо на місцевих виборах у людини не було можливості обирати особистість, але не голосувати за партію. Якби цей вибір стояв, то повірте мені, партія набрала би Порошенка значно нижчий результат, ніж ті особистості, яких вони залучили у свої списки. Я говорю, як є сейчас. Ні, тому, ну, а така так, реальна. І разом із тим, ви згадайте, коли цей закон було ухвалено. Не завжди. А коли, коли цей закон було ухвалено? Він було ухвалено, коли вже виборча кампанія, по суті, стартувала. І люди не змогли, як слід, розібратися у тих списках. Ну, це якщо ми про мера, якщо ми говоримо про депутатів. Ну, я у себе сложно представляю, що всі жителі, не знаю, я беру Київ, в Соломенского района знает имена и лично знает какие-то хорошие или плохие качества кандидатов, все, которые там стояли. Правильно, там они не дивилися на партию. Они не дивилися на партию, они дивилися на особистість, а партия отримала автоматично достатньо голосов. Ну, это десь спорный вопрос. Десь було плюс всех вопросов. Партия, десь кандидат. Я не знаю про Соломенский район, я скажу вам про родной город Славянск. Вот, ребята, нормальные активисты, все в списках «Наш край». У них спрашивают, почему вы туда пошли? Ну, тут там не оказалось места, куда мы хотели. Мы выбрали проходную. Но мы зайдем в горсовет и выйдем из этой партии. Вот и все, вот вам и ответ. Ну, это есть, значит, есть и такие эпизоды. Ну, потому что есть, я же не обобщаю. Они массовые. Массовые, окей. Ну, надо тогда вот
заказать соцопрос по этому пункту, что интересно. Да. Вот вы голосовали за имя кандидата или за партию, которая его выдвигала? На різних округах по-різному. Конечно, по-разному. І ви дивіться, найголовніше те, що ми обговорюємо зараз цей закон, але цей закон можна застосувати лише на місцевих виборах. Що стосується виборів до Верховної Ради, на порядку денному у Верховної Ради восьмого скликання ухвалення нового закону. Да. І врахування тих недоліків, які містяться в законі про місцеві вибори. Бо ну, такі правила, вони точно не прийнятні для загальноукраїнської практики, бо виходить, що є в нас, як би ми не крутили, партії з регіону, вираженим електоральною підтримкою. І тоді в таких партіях, наприклад, не буде шансів пройти кандидатам від іншого регіону від імені цієї партії. Тому що апріорі буде зрозуміло, де треба балотуватися, в якому регіоні. Ну і так далі. Я вважаю, що все ж таки люди мають обирати партію окремо, кандидата окремо. А особливо на місцевих виборах. Тому що, ну, а може бути, мені не подобається ніяка із партій. Може бути таке. Мені, ну, от я тепер хочу вам показати фотографії. Фотографии люди. И привлечь ваше внимание, поскольку вы люди наделены властью. Вот эти фотографии, вот если можно их вчистую для телезрителей тоже показывать, это фотографии, снятые совсем недавно в всех больницах и интернатах для людей с проблемой с психикой в Черниговской области. Вот фотографии, которые вот мы видим, да, это фотографии, которые, ну, можно сравнить, не знаю, там, с какими-то кадрами концлагеря, да? Потому что людей там держат прикованных, они там лежат в своих экскрементах, больницы сами и интернаты пахнут экскрементами, да? И отношение к ним какое? Вот по поводу там отчета, да, который вот делал офис омбудсмена, говорит, что вот в одной из больниц, если не ошибаюсь, Ливоньковская психиатрическая больница, это в Черниговской области, там расписание больных подвязали под расписание коров. Ну, то есть как встают коровы, вот так и больные, ну, чтобы они смогли за хозяйством следить. Вот, я вас прошу, да, обратите на это внимание. Вот вы в Сумской области, в Киевской области. У нас, к сожалению, это состояние психических лечебниц или мест несвободы, как их называют, не только в Черниговской области, да, а по всей стране. Вы член, секретарь комитета, да, по социальной политике, в том числе, поэтому это как бы... А интернаты, согласно закону, это относится к Минсоцполитике, поэтому у вас есть даже полномочия, да. Чтобы руководители этих мест несвободы больше никогда не работали и никогда не принимали какое-то решение от имени государства Украины, потому что с этих маленьких деталей, да, формируется всеобщее состояние, всеобщее мнение о стране. Если мы так относимся к своим больным, ну, грош нам всем цена. Да, особенно тем, кто может это изменить. Спасибо за участие в этой программе. С нами была и Наталья Веселова, народный депутат Украины, фракция «Самопомощи», Игорь Мирошиченко из Политсовета «Все свободы». Оставайтесь с нами.